Бояться скорочення та втрати обладнання. В Запорізькому регіональному протипухлинному центрі виступають проти приєднання до обласної клінічної лікарні. Директор медзакладу Михайло Єсаян скаже, з відповідним позовом звернулися до суду. Втім, поки безрезультатно. Було засідання окружного адміністративного суду першої інстанції, щоб припинити дію розпорядження голови обласної військової адміністрації щодо ліквідації підприємства шляхом припинення до Запорізької обласної клінічної лікарні. На жаль, нам відмовили. Звісно, це буде апеляційна подача. Нагадаємо, рішення про об'єднання лікарень обласної клінічної, протипухлинного центру та центру серцево-судинних захворювань ухвалили 6 травня на засіданні Координаційної ради регіону з питань охорони здоров'я. Втім, в онкодиспансері переймаються, що це призведе до звільнення медичного персоналу. Каже завідувачка відділення хіміотерапії Марина Шапаренко. Какая остальная мотивация? Вы все останетесь на рабочих местах. Ну, это неправда. Я давно работаю и знаю, что такое написать заявление об увольнении. Дальше возьмут только удобных. Тим часом директор обласної клінічної лікарні Ігор Шишка наголошує, скорочень не буде ані в його медзакладі, ані в приєднаних установах. Дублюючі відділення поєднаються між собою. Немає зовсім ні мети, ні завдання, ні чиїсь вказівки для того, щоб звільнювати якихось людей. Всі заклади, про які ми говоримо, залишаються на своїх локаціях, колективи продовжують там працювати, виконувати свою роботу. А безпосередньо тільки люди пишуть, працівники пишуть за бажанням, за своїм заяви про перевід, і трудова діяльність їх в процесі реорганізації не припиняється. Адміністративні працівники закладів, які приєднуються, отримають пропозицію по зміні місця роботи або там зміни назви якоїсь управлінської назви. Вони можуть захотіти піти на ці зміни, можуть не захотіти. Лікарський персонал, весь медичний персонал, медсестри не будуть скорочені. Об'єднання медзакладів триватиме кілька місяців, каже директор обласної клінічної лікарні Ігор Шишка. Запорізька обласна лікарня за своїми напрямками діяльності з онкологічним диспансером та з кардіологічним диспансером співпадає по 99% свого функціоналу, своїх напрямків діяльності. Тому таке об'єднання дасть можливість логічно, гармонічно поєднати матеріально-технічні ресурси, інтелектуальний потенціал, досвід професійний. Наталія Будяк каже, переїжджати зі своїх приміщень протипухлинний та серцево-судинний центри не будуть. Також в медустановах залишиться обладнання. А по завершенню процедури об'єднання лікарень зміни мають відчути тільки пацієнти, говорить Наталія Будяк. Пацієнти, які знаходяться там на лікуванні, вони іноді потребують і вночі якихось там термінових досліджень. І перевести пацієнта з одного закладу в інший заклад на дослідження вночі дуже складно, тому що потрібно узгодити всі питання з адміністрацією лікарень. В межах одного закладу це набагато простіше зробити, тому пацієнт не вимушений буде чекати до ранку. Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Владислав Киящук, Суспільне, Новини Запоріжжя.